О, давай Тімка повтори. Рідна мати моя. Мата моя. Ти ночей. Ти ночей. Не доспала. Не лапала. Ти водила мене. Мене. Як там? У полях. У полях. Край села. Край села. І в дорогу. І дорогу. Далеку. Далеку. Ти мене. Ти мене. На зорі. На зорі. Проводжала. І рушник, і нуник, вишиваний, вишиваний, на щастя дала, і щастя дала, і в дорогу, і дорогу, далеку, далеку, ти мене. Ти мене на зорі, на зорі проводжала, проводжала, і рушник, і рушник, вишиваний, вишиваний, на щастя, на щастя, на долю. Кажи, кажи. Дала. Дала. Чітка. А давай ще ніч, яка місяць не зніма. Давай. Ніч, яка місяць. Зоряна, ясна. Видно, хоч голки збирай. І далі Тіма сам? Тіма сам. Співай. Від кохана м'язю моє. Хоч. Єну кохаю. І ще раз. Вийди, кохана м'язю моє. Хоч. Хвилиночку. Амінь. Амінь. І давай ще останню пісню. Хай світить сонце у ваше віконце і посилає проміння любові і тепла. Далі. Хай ваша доля не знає воля, її вина завжди довірте у руки Христа. Да, да, да. Амінь. Давай ще, не давай ще пару пісень активи. Давай. У оленя да, большой, он глядит твое окошко, зайка, зайка, забегай, лапу мне давай, давай, стук, стук, дверь открой, там, в лесу, охотник злой. Зайка, зайка, забегай, лапу мне. О, а давай еще вот слушаю, тем как она называется, что... А, у лиси, лиси, дебро, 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 деб
Прославься, милочка, и зайчик с землю. А ты все какие песенки знаешь, что же все? Давай еще порахуем тебе. Скажи. Раз, два, три, четыре, шесть, Семь, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 20, 21, 22. А дальше? А ще по-німецьки ти вмієш читати, Тімка? Ein. Ein. Zwei. Давай так всім помахаємо ручкою, Тім. Давай що, Тімка, ручкою помахай. Привіт, привіт! Привіт, привіт! Як тебе звати? Міма. Ні, повністю як тебе звати. Як твоє прізвище, Тімка? Ні, не знаю. Кажи, Єрьоменко. Шимка пай. Зараз, зараз, як тебе звати? А хто це у нас? Путін. А це хто у нас? Питон. А давай мамі привіт покажемо, Тімка. Скажи. Мама. Ні, сюди, сюди, на камеру, сюди, кажи. Мама, я тебе люблю. Я тебе і люблю. А Едіка ти любиш? Тім. Даю. Давай, на, на, на. Руку даю. А як ти любиш Едіка? А Тьомку, да? Едіку? Едіку, Тьомку? Тімка хороший. Тімка зізюмі. У тебя. Дашь 5, Адику? Да, да, да. Кажи аминь. Аминь. Кажи пока. Пока. Я вас люблю. Я все люблю. Кажи тако. Кажи мама, папа. Мама, папа. Толик, Эдик. Толик, Эдик. Тетка Галя, вуйко, Толя. Пока. Пока, мы вас любимо. Да? А ну ще раз, Тімка. Такой ще, кажи, я вас люблю. Да, да, да. Да, амінь. Да. Амінь? Да. А що да? Да, да. А що це значить да? Да, да, да. Ні. Да. Да? Да, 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 да. Виключаємо, Тіма? Да.